Тернопільській обласній бібліотеці для дітей проводять групове арт-терапевтичне заняття. На нього разом з дітьми приїхали переселенці, які тимчасово живуть у Підгаїцькій громаді. З ними займаються волонтери проєкту «Тато Хаб». Відбувається все на трьох локаціях. Це одна з дитячих локацій. Тут проводять майстер-клас з декупажу свічки. Одна з учасниць – семирічна Еліна Оснік з Енергодара Запорізької області. Дівчинка розповіла, як прикрасила свічку. Є бантик, ще один бантик, свічка, шапка Діда Мороза і зірочки. На арт-терапію приїхала й 8-річна Катерина Коноваленко. Дівчинка жила в Приазовському Мелітопольського району. Зараз воно в окупації. Там мій тато залишився, там моя бабуся, дідусь, мамин брат, він мій дядя. На іншій локації дітей навчають робототехніки. Віктор з Харківщини програмує робота. Ми спочатку нам треба було скласти все деталі до деталі, потім кабелі під'єднати правильно. Ми спочатку щось заплутали, потім все зробили правильно. І тепер ми стараємося розібрати, як його напрограмувати, розібратися, щоб запрограмувати його так, щоб він їздив, обертався. Заняття з робототехніки проводить волонтер проєкту «Тато Хаб» Богдан Демченко. Це в нас набори Лего «Майнштурм» з робототехніки. Сьогодні діти склали невеличкі для початків цих набори і трохи їх запрограмували для знайомства з робототехнікою, те, що треба. Для батьків організували групову арт-терапію. З переселенцями працює психолог Володимир Рабінчук. Кожен з учасників розповідає свою історію. Енергодар, де ви чуєте, Запорізька атомна зараз. Я працівниця тої атомної. Так само виїхала. У мене перші діти виїхали з внуками. І мене, я вже з вересня також виїхала, дуже тяжко було виїжджати, окупація, це дає таке нехороше, як то слово для нас. Ну, ми витримали той, я дякую персоналу, що там ще працює. Далі психолог пропонує кожному з учасників намалювати вівцю у пляшці. Ця вправа дозволяє визначити, чи комфортно людям у середовищі, в якому вони перебувають. Приїхала на арт-терапію й переселенка з Мелітопольського району Оксана Коноваленко. Жінка каже, під час окупації їй погрожували працівники ФСБ. Співпрацювати з окупантами Оксана відмовилася, тому вирішила покинути домівку. Я дуже патріотична, проукраїнська, і я схопила дитину, і ми виїхали. Дорога була важка, то було якраз той день, коли на Енергодар їхали представники МАГАТЕ. Ми попали з дитиною під обстріли, нас дуже обстріляли. Але ми проїхали за 7 годин. Хтось є в нас там і по 14 днів стоять в черзі, але ми на фільтрації були дуже мало. Виїхали ми, потрапили до Запоріжжя. Ми в той день якраз в Запоріжжі було багато, більше 16 прильотів. Дитина моя дуже того боялася, хвилювалася. І ми, у нас взагалі нікого нема по Україні. Я знала лише одну дівчинку з Тернопільського району, з Підгаєччини. Я їй зателефонувала, сказала, що ми ось стоїмо в Запоріжжі, не знаємо, куди їхати. Вона запропонувала приїхати в Підгайці. Жінка розповіла, як їй допомогла арт-терапія. Цей психолог, він прям душу так витягнув. То трошечки щось от нібито накопичилось, а так воно все розставилось трошечки по своїм місцям. Керівниця проєкту «Тато Хаб» у Тернополі Яна Шкуратова розповідає, з Підгаїцькою громадою співпрацюють вперше. До заняття долучили 20 переселенців і їхніх дітей. Цей проєкт, він покликаний в першу чергу на формування відповідального татівства, відповідального батьківства. І зрозуміло, що при вихованні дітей виникає безліч питань щодо особливостей вікових, щодо, там, наприклад, емоційного інтелекту, щодо агресії, щодо стосунків між батьками, як це впливає на діток. Ось, завжди питань багато і, на жаль, в звичайних школах цього не вчать і в університетах. От, і для цього існує, власне, проєкт, такий «Тато Хаб Тернопіль», в якому ми відповідаємо на такі головні питання, на важливі теми для батьків. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.